Серед цьогорічних лотів благодійного аукціону акції «Серце до серця» були представлені речі ручної роботи, різні майстер-класи, послуги, цікаві зустрічі та екскурсії. Батьки учнів 12-ї школи, не вагаючись, придбали для своїх дітей цікавий екскурсійний лот. Я запропонувала батькам взяти участь у благодійному аукціоні для того, щоб допомогти дітям, які тяжко хворіють, придбати необхідне для лікування обладнання. Батьки погодились. Виходить, ми робимо добру справу і водночас своїм діткам показуємо цікаву екскурсію у пожежній частині. Сьогодні діти вперше завітали в гості до рятувальників. Під час екскурсії більше дізналися про службу вогнеборців, потримали у власних руках спецзасоби і вкотре пригадали правила пожежної безпеки. Ми вчимо дітей не тільки тому, що їм робити при надзвичайних подіях, а ми також їх вчимо, як запобігти цих надзвичайних подій. Саме практичні заняття дають більші плоди, так як діти нас набагато уважніше слухають, їм цікавіше, ніж це звичайні лекції в класах. Цікаві, повчальні, захоплюючі дії рятувальників не залишили першачків байдужими. Діти фотографувалися з вогнеборцями, приміряли спецзасоби, не залишилися байдужими навіть викладачі. Мені більше всього сподобалося на цій екскурсії, як вилітає піна і як її змиває великим потоком вода, машини пожежні. Я на екскурсії вперше. Сподобалась пожежна машина. Екскурсія нам дуже сподобалась, особливо нашим дітям, тому що це для них дуже повчально. Їм це дуже цікаво, їх можна цим зацікавити і розповісти, чим насправді займаються рятувальники в рятувальній службі. Мені особисто сподобалось, що доступно розповідають дітям. Нам теж було дуже цікаво вчителям, тому що, в принципі, ми цього не знали. Ми тільки бачили це в кіно, а тут ми побачили, що відбувається насправді, коли буває надзвичайна ситуація. Позитивні емоції, море радості та захоплення переповнювали нині маленьких, а хто знає, можливо, в майбутньому справжніх вогнеборців. Хочу бути рятувальником! Анна Мащенко, Ірина Серьогова, Віктор Петров. Кременчуцькі новини.